Іван Нечуй Левицький Кайдашева сім'я. Частина 9. Поховали сини Кайдаша з великою честю, просили священника занести батька в церкву. Як ховали, то читали Євангелію трохи не коло кожної хати. Після похорона справили багатий обід, Кайдашиха роздала старцям щедру милистиню, дала священникові на сорокоуст. На четвертий день після похорона Карпо і Лаврін почали ділитись батьківськими спадками. А що, Лавріне? сказав Карпо. Розділім тепер ґрунт по пополовині, а то батько одрізав мені города, неначе вкрав. То й розділимо, сказав Лаврін. Чи підемо в волость, чи обійдемось і без волости? А на що нам здалася та волость? Одміримо пополовині город та пополовині садок, та й годі, сказав Карпо. Хіба таки самі собі не дамо ради? Про мене, міряймо город і самі, сказав Лаврін. Карпо взяв довгу та рівну ліщину і почав з Лавріном міряти город вздовж та впоперек. Перемірявши город, вони розділили його вздовж пополовині і позабивали на межі кілки. А що, Лавріне, чи будемо городити тин, чи, може, і без тину обійдеться, сказав Карпо. А навіщо той тин здався? Адже ж у нас двір коло хати спільний, хоч на ньому стоїть і твоя, і моя повітка та Загорода, сказав Лаврін. Про мене, нехай буде так, сказав Карпо. Але не знаю, як ще наші жінки скажуть, сказав Лаврін, про матір уже й не згадуючи. Хіба в мене жіночий розум, щоб я жінок слухав, сказав Карпо. Тільки що вони переміряли город та садок, з хати вибігла Мотря. Вона вийшла на город і окинула його оком з горба вниз, а однизу на горб. Потім вийшла на горб і ще раз поміряла ґрунт очима. Лаврінова частка здалась їй більшою, мабуть, тим, що в чужих руках шматок хліба все здається більшим. Вона скинула себе пояс та давай міряти город перше впоперек на Лавріновій половині вийшло більше на один пояс. Перемірила вона вдруге. Ой, лишечко, Лаврінова часка була більша аж на два пояси. Бодай вас лиха година міряла, як ви оце переміряли. Сказала сама до себе Мотря і заходилась мірять поясом ґрунт уздовж. Ой гвалт Лаврінова половина виходила довша на цілий пояс, ще й висунулась ріжком на вулицю в бузину. Потривайте ж. крикнула Мотря на весь город. Це, мабуть, ще помагала їм мірять. Це вона припустила собі на один пояс уздовж та на два пояси впоперек. Ще й ріжок у бузині собі одтягла. Мотря прожогом побігла до хати. Держачи в руках пояс та репетувала на весь город. Коло причілка стояла та хворостина, котрою Карпо з Лавріном міряв город. Мотря вхопила хворостину і кинулась у двері кулею, як птиця. Це ви, бабуть, з матір'ю так міряли город. Бодай вас міряв все. крикнула Мотря на порозі так, що двері з обох хат разом очинились і з дверей повискакували всі. І Карпо, і Лаврін, Кайдашиха і Мелашка. Вони повітряли очі на мочу. Чого вилупили баньки, неначе мене з роду не бачили? Як це ви перемірили город? Та нехай його чорти спечуть з такою мірою. гукнула не своїм голосом Мотря і брязнула об землю хворостинною так, що вона аж захурчала. Грррр. Захурчав насмішкувато Лаврін. Чого це ти кричиш, неначе на батька? Кричи на свою матір. Я й тобі захурчу отією хворостиною, коли хоч. Як виміряли город, коли Лаврінова половина більша і вздовж, і впоперек? Твого розуму не спитали, бо свого бач нема, сказав скривджений Лаврін. Неправда, твоя Мотре, спокійно сказав Карпо, заклавши руки за спину. Бриши сам. Ось я тільки що сама міряла. Йди в волость. Нехай волос нас розділить, а не свекруха, репетувала Мотря. Очепись од мене, сатано. Я й дома не була, як вони міряли. Це правдива причепа!» – сказала Кайдашиха. «Бере моє добро, ще й мене лає. Ідіть міряйте на моїх очах. А як ні, то я ваші кілки на межі геть повикидаю за тин, а таки свого докажу. кричала Мотря. Мотря вибігла з сіней і побігла на город. За нею пішла Кайдашиха з милашкою. А за жінками пішли чоловіки. Мотря розперезалась і почала міряти город поясом. Упоперек Лаврінова половина вийшла більше на два пояси. А що? Чия правда? Як ти міряєш? Підурикого дурнішого, а не мене, крикнула Кайдашиха. Свою половину міряла, то натягувала аж пояс лущав, а Лаврінову половину міряла. То аж пхоя збагався. Геть погана, та я сама переміряю з милашкою. Кайдашиха переміряла весь город впоперек, і знов обидві половини були однакові. А що? чи я тепер правда? говорила Кайдашиха. Ти міряєш собі, то натягуєш, а чужому віриш, то стягуєш. Ти б людей соромилась, тобі тільки б сидіти з жидівками у крамницях та обдурювати на аршини людей. Це якийсь жіночий сажень вигадала Мотря, що стягується і розтягується як кому треба, сказав насмішкувато Лаврін. А той рижок, що бузину вігнався, яким сянем будеш міряти? Не бійся, мені не отдаси, – сказала Мотря. То одкуси його зубами. А де ж його діти, коли він вигнався на вулицю? сказала милашка. Мотря була сердита, що вийшло не так, як вона хотіла. Вона причепилась до Лавріна за батьківську спадщину. Чом же ж ви не розділили пасіки? сказала вона. Адже ж пасіка батькова. Гара, що все загарбали собі в руки. На Лавріновій половині в садку більше двома грушами і однією яблуною. А ти вже й полічила? спитав Лаврін. А вже ж полічила. І своїм не поступлюсь. сказала Мотря. То пересади на свою половину, крикнув Лаврін. Який їх чорт подужає пересадить. Пересадиш, то підвередишся, сказала Мотря. О, підвередишся, Мотре, коли Карпо не поможе. сказав, сміючись, Лаврін. Вже хоч підвереджусь чи ні, а таки свого докажу. гукнула Мотря і вдарила кулаком об кулак. Ходім лиш зараз у волость, нехай нас волость розсудить. А не ти зі свекрухою дайте лишень нам половину пасіки, а як ні, то бери, Карпе, сокиру та й рубай груші. Я вам свого не подарую, кричала, аж сичала Мотря. Та подивись лишень, на твоїй половині все старі груші, а на моїй щепи, сказав Лаврін. Мотря каже правду: ви нам дайте половину пасіки, половину овець та свиней, сказав Карпо. «Ова!» Який розумний! Забери ще половину котів та собак! кричала Кайдашиха. А батька хто лупив у груди? Лаврін, хоч батька не бив. Не бив, тільки не слухав, сказав спокійно Карпо. А ти забув, що я ще живу на світі. І я маю якесь право на батькове добро. Ти ладен, мабуть, мене живою в землю закопати, говорила Кайдашиха. Ти хочеш зі своєю Мотрею мене сироту скривдити? Ні, Карпе, нехай нас громада розсудить. Як громада, то й громада. Ходім у волость, бо я своєю часткою не поступлюсь, сказав Карпо. Карпо з Лавріном та з Кайдашихою пішли в волость, а Мотря з Милашкою зостались у дворі коло волости. Волость присудила Лаврінові та матері батьківське добро, бо Карпо вже забрав свою частку ще за живоття батька. Як почула зате Мотря, то трохи не скрутилась і наробила крику під волостю. О того часу між Кайдашенками і їх жінками не було миру й ладу. Карпо і Мотря посердилися з Лавріном та З Кайдашихою і перестали заходити до їх у хату. Карпо і Мотря завидували Лаврінові. Тепер Лаврін був багатіший од їх після батькової смерти. З того часу, як Карпо оділився від от батька, він набрався багато лиха, поки зібрався на господарство. Правда, батько дав йому пару волів і воза, але до того треба було багато всякої справи. І сокири, і сверла, і долота, і вірьовок. І мазниці, і струга, звичайно, як буває в господарстві. Після батькової багатої хати, повної всякого добра, Карпова хата здалася пусткою. Модря, перебравшись у свою хату, сіла на скрині, як цариця на троні, але перед її очима були порожні кутки, порожній мисник. На полиці стриміло два горшки. А на стіні висів один образ. Карпо і Мотря бачили, що Лаврін зостався в батьківському теплому гнізді і з досади не знали, що й робити. Вони почали мститись над ним, над Милашкою, а найбільше над матір'ю. А що, Мотре, виграла з добрій тим, що тобі волость присудила? дражнилась стара Кайдашиха. З Мотрею. Дражніть уже, дражніть, як ту собаку, говорила Мотря і трохи не плакала від злости. Обидві сім'ї насторочились одна проти другої, як два півні, ладні кинутись один на другого. Треба було однієї іскорки, щоб схопилась пожежа. Та іскорка незабаром впала поперед усього на сміття. Раз Уранці милашка вимила хату і половину сіней, обмила коло своєї призьби, змела сміття до порога та й пішла в хату за радюгою, щоб винести сміття на смітник. Саме тоді Мотря вибігла з сіней і вгляділа коло порога сміття. Сміття було підметяне аж під Мотрину призьбу. Доки я буду терпіти от тієї іродової милашки!» Крикнула Мотря на весь двір. Вона вхопила деркача та й розкидала сміття попід лавріновою призбою. Милашка вийшла з хати з рядниною. Коли гляне вона, сміття розкидана геть попід її призьбою і по призьбі. Хто це порозкидав сміття? спитала Милашка в Мотрі. Я розкидала Не мити свого сміття під мою призьбу, бо я тебе ним колись нагодую, сказала зі злістю Мотря. А зась! Не діждеш ти мене сміттям годувати. Нагодуй свого Карпа. сказала Мелашка і почала змітати сміття докупи до порога. Не мети до порога, бо мені треба через поріг ходити, ляснула Мотря. А вже ж, велика пані, покаляєш, княгини золоті підківки. сказала Мелашка. Не мети до порога, бо візьму тебе за шию, як кішку, та натовчу мордою в сміття, щоб друге так не робила. сказала Мотря. Мотрені слова були дуже докірливі. Милашка спахнула від сорому. А ти паскудо, то ти смієш мені таке говорити? Хіба ти моя свекруха? Ти думаєш, що я тобі мовчатиму? Розкричалась Милашка. То ти мене вчиш, як малу дитину. Ось тобі. Ось тобі. І Милашка підкидала сміття Деркачем на Мотрену призьбу, на стіни, на вікна, а щепки в вікнах дзвініли. А що було мокре, то поприставало до стіни. Мотря глянула й рота роздявила. Вона не сподівалась від милашки такої сміливості і спочатку не знала, що казати. То це ти так? То це ти та, що о свекрухи втікала? Ти мені не свекруха, а я тобі не невістка. Я от тебе не втікатиму. І мовчать тобі не буду. Ось тобі на, ось тобі на. Деркач свистів, як шуліка на повітрі в Мелашних руках, а шибки аж дзенькали. Мотря кинулась до Милашки і почала видирати деркача з рук. Милашка була слабкіша і випустила його з рук. Мотря замахнулась на неї деркачем. Карпо сидів у хаті, почув, що вікна щось порощить. Йому здалось, що вікна б'є град. Що це за диво? Небо ясне, а вікна порощить град, подумав він. Гвалт! Гвалт! закричала милашка. Якого ти дідька чіпляєшся до мене, сатано? З хати вибігла Кайдашиха просто від печі з кочергою в руках. Вона вгляділа, що Мотря підняла деркач угору і ладна вперіщити милашку. І махнула на Мотрю кочергою. Мотря одскочила від от призьби, кочерга потрапила в Мотрине вікно. Шипка дзенькнула, а дрібне скло посипалось на призьбу. З хати вибіг Карпо, а за ним Лаврін. Три молодиці вчепились до кочерги та до диркача, кричали, тягалися, сіпали ті причандали на всі боки. Деркач розірвався. Нехворощ посипалася з деркача, неначе піря з гуски. Чоловіки розборонили жінок і розігнали їх. Одривай хату! Не буду я з вами жити через сіне, хоч би мала отут пропасти, репетувала Мотря. Бери, карпи, сокиру, та зараз одривай хату. А як ти не хочеш, то я сама візьму сокиру та й заходжусь коло хати. Чи ви показились? Чи ви знавісніли, говорив Карпо. Хто це розбив вікно? Твоя мати. Це вже пішлося, наче з Петрового дня. Одна обпаскудила мені стіни, друга вікна побила. Ось тобі за те, ось тобі. крикнула Мотря і почала хапать рукою в калюжі грязь і кидати на Милащину хату. Біла стіна стала ряба, неначе її обсіли. Жуки та ґедзи. Бий тебе сила Божа. Не кидай, бо я тобі голову провалю кочергою. крикнула Кайдашиха і погналась за Мотрею. Мотря втекла за причілок, виглядала за вугла і репетувала та кляла Кайдашиху. Лавріне, одривай її хату. Про мене нехай Мотря йде жити під три чорти або під греблю. Я з нею зроду віку не буду жити під однією покрівлею. Кричала Кайдашиха. Карпе, одривай хату, бо я підпалю їх і себе та й на Сибір піду. кричала Мотря. Лавріне, одривай їх хату, бо я ладна й до сусідів вибратись. Зараз піду в волость, та нехай громада зійдеться та розкидає їх хату. кричала Кайдашиха. З тими словами Кайдашиха накинула свиту та й побігла в волость позивати Мотрю та Карпа. Волосний покликав Карпа на суд. Карпо сказав, що він не думає одривати хати, а то тільки полаялись та побились молодиці. Волосний вигнав Кайдашиху з хати. Слідком за Кайдашихою прибігла в волость Мотря і почала розказувати, починаючи від сміття. Волосний слухав, слухав та й плюнув. Тю. Ви собі к нечистій матері, та про мене, вибивайте її очі, не тільки вікна. Сказав волосний та й пішов у кімнату, ще й двері причинив. Того ж таки вечора Кайдашиха повечеряла з дітьми і вже лагодилась лягати спати. Коли, чує вона, на горищі закиркали на кури, закричала і кинулися і сідала. Ой, тхір на горищі, сказала Кайдашиха. Може, злодюга лазить? Сказав Лаврін. Кайдашиха вхопила лямпу і вискочила в сіни. За нею вискочили в сіни Лаврін та Мелашка. В сінях було ясно хтось лазив на горищі зі світлом. Хто там лазить? гукнув Лаврін. З горища ніхто не обзивався. Тільки одна курка киркала на все горло, неначе її хто душив. Лаврін вискочив на драбину і заглянув на горище. Там стояла Мотря. З куркою в руках. Якого ти нечистого полохаєш наших курей? крикнув Лаврін, стоячи на щаблі. Хіба не бачиш? Свою курку впіймала на вашому сідалі. Хіба ж ми просили твою курку на наше сідало? гукнув Лаврін. Чи шапку перед нею зіймати, чи що? Верни мені лише яйця, бо моя чорна курка вже давно несеться на твоєму горищі. Мотря лазила по горищі та збирала по гніздах яйця. Сполохані сліпі кури кидались по горищі. Падали в сіни на світ. Ой Боже мій! Це не Мотря абендерська чума. Вона мене зі світа зжене, говорила Кайдашиха. Ще хату підпалить лямпою. Покарав мене тобою, господь, та вже й не знаю за що. Мабуть, за вашу добрість. обізвалась Мотря з горища і спустила з горища на щабель здорову ногу з товстою литкою. Одна курка впала з горища і погасила світло. Сінях стало по носі. Лаврін стояв, сп'явшись, на драбину. Мотря штовхнула його п'ятою в зуби. Він сплюнув у сіни. Хто? Мотря штовхнула його по носі другою п'ятою. Гаряча литка посунулась по його лиці. Мотря була ладна сісти йому на голову. Куди ти сунешся на мою голову? крикнув Лаврін і почав трясти драбину. Не лізь, бо я тебе. Душе скину з драбини! Лаврін скочив у сіни і почав хитати драбину. Драбина стукала об стіну. Скинь її з драбини додолу, нехай собі голову скрутить, щоб знала, як лазити на наше горище, кричала в темних сінях Кайдашиха. Лаврін прийняв драбину. Мотря повисла на стіні. Половина Мотрі теліпалась на стіні, а друга половина чепилась у бантину, як кішка однією рукою. Та ліктем другої руки. Мотря держала в руці курку і не хотіла її пускати, а в пазусі в неї були яйця дуже делікатний крам. Мотря боялась наробити у пазусі яєчні, держала за бантину і ніяк не могла видертись назад на горище. Нижча половина тягла її вниз. «Ой, лишечко, ой, Лишечко, упаду!» Зарепетувала Мотря не своїм голосом. От гвалту Карпо не всидів у хаті і вискочив у сіни зі світлом. Лаврін стояв серед сіней з драбиною, Мотря теліпалась на стіні, неначе павук на павутині. Драбиною її плещи та добре, кричала Кайдашиха її єсть на нашому горищі. Кайдашиха кинулась до драбини І була б справді почастувала нижчу половину Мотрі драбиною, але Карпо видрав драбину в Лавріна, пхнув матір так, що вона трохи не перекинулась і підставив драбину під Мотрю. Вона злізла додолу з куркою в руках. А мені яйця, злодійко? Нащо ти покрала наші яйця? репетувала Мелашка. Це моя курка нанесла, говорила Мотря, втікаючи у свою хату. А хіба ж твоя курка їх позначила, чи що? Як не вернеш яєць, я піду в волость, говорила Кайдашиха. Про мене й за волость. кричала Мотря зі своєї хати, витираючи ганчіркою яєчню в пазусі. <риклад> Мелашка засвітила світло. Половила в сінях свої кури і повикидала їх на горище, бо бо хатах ще довго було чути крик. Той крик стихав помаленьку, як хвиля на воді після вітру, доки зовсім не втих. Одривай хату оцих цих говорила Мотря у своїй хаті Карпові. Чи ти здуріла, чи що, неначе хату одірвати так легко, як шматок хліба откраяти». Ти не знаєш, що то буде коштувати. Що б там не коштувало, отривай, ані я сама одірву. говорила Мотря. Ану, ну спробуй. Оце вигадала таке, що й купи не держиться. Одначе швидко після того Карпо побачив, що Мотря говорила таке, що держалось купи. На другий день Кайдашиха прибралась і пішла до священника жалітись на Мотрю. Вона розказала все діло не так священникові, як матушці. Матушка дала бабиним онукам коржиків та бубликів, печених з сахаром. Кайдашиха принесла тій гостинці, роздала мелашиним дітям. Мотрині діти почули носом гостинці і повибігали сілі. Кайдашиха роздала їм по бубликові. Не беріть от баби гостинця, бо вона злодійка, крикнула Мотря. Зі своєї гати діти забрали гостинці та давай махати рученятами на бабу та промовляти ті слова, що їм доводилось не раз чуть од матері. Баба погана, Бабо злодійко. Бабо баба злодійко, Баба погано, баба злодійка лепетали діти. А гостинця взяли від баби ще й бабу лаєте Сказала Кайдашиха і заплакала. Мотря вискочила з хати, піднімала од дітей бублики та й кинула собаку. Чи ти людина? Чи ти звірюка, сказала Кайдашиха, втираючи сльози. Того таки дня Мотрин, старший хлопець, напився з Мелащиного кухля води коло Мелащиної діжки, бо в сінях стояло дві діжки з водою Мотрина по один бік, Мелащина по другий. Малий хлопець, не розбираючи материнного погляду на право власності, хопив кухоль з тієї діжки, що стояла до його ближче, але якось не вдержав кухля в руках. Впустив та й розбив. Кайдашиха вискочила з хати і наробила галас. Бач, іродова душа! Чило дітей мене лаяти, а твої діти мені шкоду роблять. крикнула Кайдашиха до Мотрі у двері. «Іди лише сюди та подивись. Мотря вибігла з хати і подивилась. Черепки лежали долі, а хлопець стояв, засунувши пальці в рот і схиливши винну голову. Кайдашиха, недовго думавши, вхопила кухоль. З Мотреної діжки та хрьоб ним об землю. Оце чорт його й видав, старе як мале. Зовсім баба з глузду з'їхала. Що вам дитина заподіяла? крикнула Мотря. Твої діти такі зміюки, як і ти, наплодила вовченят, то не пускай їх до моєї діжки. То сховайте свою діжку в пазуху, а кухля мені купіть, бо ви не дитина, сказала Мотря. Ова! Гара, що розпустила своїх дітей, як зінських щенят. Не діждеш, сказала Кайдашиха. Коли так, то я й вам одячу!» – сказала Мотря. При тих словах вона побігла в Лаврінову хату, хопила з полиці горшка і хрьонула ним об землю. Милашка й Лаврін тільки роти пороздявляли. Мотря вибігла з хати, Милашка за нею. «Коли так!» То я зугарна до московської закуції!» Закричала Кайдашиха і, як несамовита, вбігла в Мотрину хату, вхопила з припічка здорову макітрю та хрьоб нею об землю. Карпо схопився з лави. Йому здалося, що мати збожеволіла. О, стонадцять чортів вам з малашкою разом. За таку макітру я знаю, як вам одячити!» закричала Мотря, бліда, як віск. Вона вскочила в Лаврінову хату, вхопила кочергу та й свиснула нею купі горшків, що сохли на лаві. Горшки застогнали, черепки посипались додолу. Кайдашиха, недовго думавши, вхопила кочергу. милашка вхопила рогача та в Мотрину хату. Кайдашиха лупила кочергою горшки на полиці, Милашка частувала миски рогачем на миснику, горшки сипались з полиці, як яблука з яблуні, неначе земля тряслася. Кайдашенки так здивувались, що їм здалося, що молодиці зовсім показились. Лаврінові спала на ум думка, чи не покусала часом матері скажена собака. В Карпа була така сама думка. Йому здалося, що до Мотрі вже приступає. Але глянули вони, що з полиці сипляться горшки, а з мисника миски, та давай обороняти полицю та мисник. Карпо на силу поборов матір і одняв однеї кочергу. Лаврін висмикнув з милащених рук рогача і спас животя трьом полумискам. Всі три молодиці силу дихали. Вони разом верещали, гвалтували, лаялись, клекіт у хаті був такий, що не можна було нічого розібрати. Ти змія люта, а не свекруха, кричала Мотря. Буду я чортова дочка, коли розіб'ю тобі кочергою голови. Хто ти? Мені? Своїй матері? сичала Кайдешиха. Карпе, ти чуєш, що твоя мутрунька говорить на мене? То це ти таке говориш мені, своїй матері? Карпе. Візьми вірьовку та повісь її зараз у сінях на бантині, бо як не повісиш, то я їй сама смерть заподію. Карпе. Візьми на лигача та привяжи на три дні свою матір серед вигона коло стовпа, мов скажену собаку. Нехай на неї три дні собаки брешуть, нехай на неї три дні вся громада плює. Вона мене або отруїть, або зарубає, верещала Мотря. Що ти кажеш, щоб мене мій син, моя кров, та прив'язав наличим серед вигона на сміх людям? сичала Кайдашиха. Ось я візьму мішка та напну тобі на голову, мов скаженій собаці, бо ти нас усіх покусаєш. Кайдашиха витягла з під лави порожнього мішка і кинулась до Мотрі. Карпо тільки очі витріщив і не знав, кого слухати. Чи вішати жінку, чи прив'язувати на легаче матір? Ти злодійка, ти покрала в нас яйця, кричала Кайдашиха і кинулась до Мотрі з мішком у руках. Брешеш, не докажеш. Ти сама злодюга, бо покрадала мене і мою працю цілий рік. Я на тебе робила, як на пана панщину, кричала Мотря. А чом же ти мене не кидала? Коли тобі було в мене погано, піщала Кайдашиха. Чом тебе чорти не понесли на Бесарабію або за гряницю? Ова, Через таке паскуство то затікала б за гряницю. Тікай сама хоч під шум під греблю, гвалтувала Мотря. Ти злодюга, ти відьма! — Хто я? Я відьма? Я злодюга? сичала Кайдашиха. Ось тобі. Кайдашиха тикнула Мотрі дулю і не потрапила в ніс та в око. Мотря вхопила деркача і сунула держальном Кайдашисі просто межі очі. Ой, лишечко, виколола проклята зміюка мені око. заплакала Кайдашиха і вхопилась за праве око. В неї з ока потекла кров. Лаврін та Мелашка побачили кров і розлютувались. Вони кинулись обороняти матір. Ї. Лаврін пхнув Мотрю, Мотря дала сторчака на лаву. Карпо кинувся обороняти Мотрю і пхнув Лавріна. Лаврін ударився об мисник, три полумиски, захищені Лавріном од наглої смерті, посипались йому на голову. Одривай, Карпе хату, бо я тебе покину з твоєю проклятою матір'ю, з твоїм іродовим кодлом, репетувала Мотря. У волос її, розбишаку, в тюрму її! Лавріне її хату, бо я сама полізу та буду зривати кулики! Лаврін і справді розлютувався. Він ухопив драбину, приставив до стріхи, вискочив на покрівлю і почав зривати кулики з Карпової хати. Кулики сипались на землю, на хаті заблищали крокви й лати, наче сухі ребра. Тим часом Кайдашиха. Зумисне розмазала кров по всьому виду, замазала кров пазуху, повисмикувала з під очіпка волосся та й побігла до священника, а потім у волость і наробила там гвалту. Ой боже мій! дзвонять усі дзвони. Карпо з Мотрею вбили Лавріна, вбили Мелашку, вбили й мене. Рятуйте, хто в Бога вірує! кричала не своїм голосом Кайдашиха в волости. Скликайте громаду, та зараз, зараз. Волосний і писар, побачивши покривавлену Кайдашиху, полякались і побігли до Кайдашенків. За ними бігла Кайдашиха та голосувала на все село. Волосний з писарем прибігли у двір і вгляділи живого Лавріна, котрий сидів на хаті та зривав кулики. З хати Вибігла милашка, здорова і жива, а за нею Мотря. Рятуйте мене. голосила Мотря. Як мене знайдуть зарубану сокирою, то нехай уся громада знає, що мене зарубала свекруха. Рятуйте, хто в Бога вірує. Чого це ти навісно кричить. спитав голова. Адже ж ти жива. Ще й кричиш на все село. Рятуйте мене, вона мене вже вбила, репетувала Кайдашиха. Чи ви показились, чи що? сказав писар. Бігає по дворі і кричить, що її вже вбили. Що тут у вас і скоїлось?» Ось що скоїлось. Ткнула пальцем на око Кайдашиха. А що ти робиш, ото на хаті? гукнув голова до Лавріна. Зараз мені злость та давай одвіт перед нами. Не злізу. Доки не одірву Карпової хати, говорив Лаврін і швиргонув куликом волосному на голову. Якого ти нечисто кидаєшся куликами? Зараз мені злась, а то я полізу та сам тебе стягну та всиплю тобі сотню різок, кричав волосний. Лаврін трохи прохолов, зірвавши півсотні куликів, і зліз додолу. Волосний з писарем пішов у хату в Лаврінові і в Карповій хаті валялись. Купами черепки. З хати повибігали діти, гляділи страшне закривавлене бабине лице і підняли ґвалт. Собаки гавкали на писаря та на голову аж скиглили. З села почали збігатись люди. Волосний з писарем та з кількома громадянами повели в волость Кайдашенків, їх жінок та Кайдашиху. Вони на силу розплутали їх справу і присудили Карпові одірвати хату і поставити окреме на своєму городі, бо Лаврін, як менший син, мав право зостатись батьковій хаті, і зате був повинен додержати матір до смерти. Громада присудила розділити ґрунт між Кайдашенками пополовині. Волосний таки посадив Мотрю за Бабине Око холодну на два дні. Після такої колотнечі стара Кайдашиха заслабла. В неї нагнало око, як куряче яйце. Око стухло, але от того часу вона осліпла на праве око. Господи, от чого це в нас почалася колотнеча в сім'ї? сказала Кайдашиха. Це воно не дурно. Це, мабуть, майстри закладали хату не на смерть, а на колотнечу. Кайдашиха надумалась піти до священника і просити його, щоб він освятив хати. Не сказавши нічого Лаврінові й Карпові, щоб вони часом тому не спротивились, Кайдашиха побігла до священника і попросила його святити хати. Наступав храм у Семигорській церкві, і молодиці на селі почали мазати хати. Мотря й Мелашка, якраз того дня, полізли. В печі, щоб їх вимазати. Кайдашиха прийшла додому зі священником, а з ними прийшов ідяк з паламарем. Отчиняє священник у хаті двері, дивиться, з припічка теліпається дві нозі пальцями догори і п'ятами вниз. Милашка полізла в піч і лежала там, перекинувшись, догори, та мазала. Печі небо. Оце заходилось мазати піч, загомоніла Кайдашиха. Зараз велась, та піти приберись! Милашка з печі почула, що в хаті заспівали дяки, і почала висовувати з печі. На ній була драна стара свита, на свиті були скрізь дірки, дірки спереду, дірки ззаду, через дірки світилось тіло. Бідна молодиця засоромилась, кинулась у сіни та й утекла на горище. Священник покропився ченою водою хату і сіни. Кайдашиха просила його посвятити і Карпову хату. Їй усе таки шкода було сина. Карпо не любив попів, і тільки зачув у Лавріновій хаті дяків голос, зараз дременув з хати в повітку. Кайдашиха очинила двері в Карпову хату, а там з прибічка теліпались ноги п'ятами догори, пальцями вниз. Товсті литки стриміли, наче дві деревини. Печі лежала Мотря. Що це таке, Кайдашиху, у твоїй господі? Куди не повернись скрізь стремлять ноги, сказав священник, усміхаючись. Священик покропив Карпову хату, а жартовливий дяк узяв кухоль з прилавка і позад священника покропив Мотрині ноги. Який там, чорт хлюпається водою?» крикнула Мотря з печі. Ось я вилізу. Отак тебе покроплю віником, що не знатимеш куди тікати. Мотрі здалося, що то грається котра небудь дитина. Кайдашиха заплатила священникові, а Карпо виглядав з повідки, доки піп та дяк вийшли з двору і тоді вернувся до хати. На що ви, мамо, навели в мою хату попів та дяків? Хіба я вас просив чи що? сказав матері Карпо. На те, щоб твоя жінка не била горшків. Та не вибивала очей, сказала Кайдашиха. Нашу хату майстри закладали на твою Мотрю. То святіть, мамо, перше себе, бо й ви не безвинні. Набили горшків у двох з милашкою більше од Мотрі. сказав Карпо. Не жартуй, сину, ти ще молодий. Пам'ятай, у тебе діти, в тебе худоба. Гляди, лишень. То вже святіть, не святіть мою хату, а я її одірву та й не буду закладати на колотнечу. сказав Карпо і зараз. Заходився одривати хату та ставити на своєму ґрунті. Двір був невеликий, а як його розділили, то, очевидячки, обидві половини стали ще менші. Стара хата стояла на вулицю боком, бо хати в селах ставлять вікнами і дверима на південь, а південь припадав не на вулицю. Карпо поставив свою хату недалечко від Лаврінової. Вона стояла до Лаврінових дверей за двірком. Мотря намагалась, щоб Карпо загородив такий тин, щоб і птиця через його не перелетіла. Карпо мусів перегородити і двір, і огород. Отак би ти, Карпе, давно зробив, то були б і горшки цілі, і в твоєї матері очі не повилазили б. говорила Мотря. Перебули Кайдашенки зиму на опрічних дворах, і дві сім'ї почали потроху миритися. Спершу почали забігати з однієї хати у другу діти. Їм байдуже було про батьківську колотнечу. За дітьми почали забігати один до другого батьки для своєї господарської справи то за стругом, то за сверлом, то за сокирою, спершу в повітки, а потім і в хати, і вже за ними почали любенько через тин розмовляти й жінки. Тільки Кайдашиха не ходила до Мотрі. Сліпе око навіки загородило їй стежку до неї, на Кайдашевій давній оселі повілом миром. Щоб не бігати кругом через ворота, Карпо й Лаврін зробили у дворі через тин перелаз. Мир між братами поміцнішав ще більше задля господарської справи, задля спільної вигоди. Карпо, одрізнившись від батька, спочатку таки набрався багато лиха. Поки зібрався на своє хазяйство. Він був чоловік гордий, упертий, не любив нікому кланятись навіть рідному батькові. В його була тільки пара волів, і як йому треба було спрягатись під плуга, він ніколи не просив волів у батька, а напитував супряжичів між чужими людьми. У Лавріна зоставалась пара батькових волів. Карпо спрягався з Лавріном, і вони вдвох у супрязі орали. Попереду Карпове поле, а потім Лаврінове. Карпо ходив за плугом, а Лаврін був за погонича. Спільна вигода присилувала їх помагати один одному в оранці, в сійбі, і в заволікуванні, і в возовиці. Саме тоді пішла залізна дорога з Києва недалечко від Семигору. Селяни почали держати коні і ставали під хуру возить. На залізну дорогу сахар з ближчих сахарень, борошно з панських та жидівських млинів. Карпо й купили і собі по коняці, а що на одному коні далеко не заїдеш і багато ваги не завезеш, то вони спрягались кіньми під одну хуру і ділились заробітками по половині. Податки були великі, плата за землю була чимала. І Карпо і Лаврін побачили, що поле не настачить їм грошей на податки, і мусили шукати заробітків у осінній та зімній безробітний час. Громада волості обібрала Карпа за десяцького. Карпо, чоловік гордий та жорстокий. З його буде добрий сіпака, може, його боятимуться хоч баби та молодиці. Говорила громада. А може, панове громада, ми оберемо за десяцького мотрю? крикнув з один жатібливий чоловік. Не можна, вона повибиває усім бабам очі, <свісна> гукнули чоловіки, сміючись. Прийшов приказ волости рівняти шляхи, лагодити мости та насипати на багнах греблі. Карпо загадував людям на роботу і поперед усього звелів скопати той капосний горбик на горі. Вище от свого города, на котрому його батько поламав десятків зо два возів. Ану, Лавріне, бери заступа та йди на роботу, загадував Карпо братові. Піди вижене на роботу свою Мотрю, промовила стара Кайдашиха. І Мотрю вижену, ви думаєте, що пожалію? говорив Карпо. Він і справді мусив вислати на роботу і свою Мотрю. Люди прокопали спуск навскоси так, як колись радив старий покійний Кайдаш, ще й горбик. Молодиці знесли у приполах під Карпівтин. Минуло чимало років після панщини. Громада трохи заворушилась і почала встоювати за свою вигоду, за своє громадське право. Громаді прийшлося полаятися з паном. Недалеко от села був хутір. Там на Семигорському полі текла невелика річка. Багатий пан у давні часи загатив її здоровою греблею і вийшов здоровий на верству ставок. Пан постав на ставку петель, але вище от ставка з цієї річки відділялась течія вже не на панському, а на людському полі, в городі одного чоловіка. За часів панщини пан загатив і ту течію греблею, бо тоді вся земля була панська. Тепер Семигорська громада почала метикувати, що та гребля на течії на громадській землі. Карпо нараяв дуже хитру штуку. Прокопати через огород чоловіка канаву, вище панської греблі, пустити з неї воду з річки та й поставити в городі громадський млин, щоб було чим оплачувати волость та громадську пошту. Е, добре ти радиш, Карпе. гукнула громада. Подаваймо письмо до мирового посередника. Подала громада письмо, посередник дозволив ставити млин. Карпо зібрав людей. Канаву прокопали в одну мить, накупили деревні, найняли майстрів і громадський млин виріс, як з землі. Але панський петель перестав молоти на одно колесо. Пан налічив на громаду кілька тисяч карбованців і подав бумагу в суд. А громадський млин меле собі потроху та заробляє гроші на громадські справи, доки суд не рішив, що громадське діло про млин правдиве. Пан розсердився і заборонив селянам пускати череду на свою толоку. Прийшлося селянам погано. Доки людський хліб стояв у полі, не можна було пасти череди в оземіні та ярині. Громадської толоки було мало. Випасу зовсім не було. Громада загомоніла. Що це таке з паном? Ми йому збираємо хліб за невеликі гроші, а він не пускає череди на свою толоку. Змовмося та берімо більшу плату за роботу на лану та на буряках, кричав Карпо. Нехай знає, як шанувати громаду. Громада підняла плату за роботу. Пан не схотів поступитись, а чоловіки і молодеці, закинувши сапи за плечі, поверталися з поля додому. Їконом догнав їх аж коло царини. Вернув на буряки і поступився більшою платою. Пан поступився більшою платою за роботу, а на випас усе таки було трудно. Карпо й Лаврін мусили спродати кілька овець та свиней. Карпові Лаврінові було трудно хазяйнувати. Літом, зімою вони заробляли то на полі в пана, то ставали під хуру. І все-таки їм трудно було широчити своє хазяйство. Викуп за землю. Подушне, плата на волость, на школу, на пошту, все те витягало останні гроші з скрині. Хазяйство в Кайдашеньків не широчилось, а все стояло на одному місці. Лаврін зовсім не вдався в батька. Він і в рот не брав горілки. А Карпо тільки вряди годи любив випить по чарці з добрими людьми. Зароблені гроші не розлітались марно, а все-таки не зоставались у скрині. Тим часом громада знов почала діло з жидом. Один багатий жид з містечка заплатив панові добрі гроші і купив собі право поставити в селі на панській землі шинки. Він заквітчав своїми шинками село з чотирьох боків і пустив горілку по дешевшій ціні, ніж у громадському шинку. Люди кинулись за горілкою до жидівських шинків. Громадський шинок стояв порожній, в його ніхто й не заглядав. Волосний зібрав громаду. Айдашенки почали кричати в громаді. Панове громаду, говорив Карпо. Нехай ніхто з села не купує горілки в жидівських шинках. Посадім коло шинку десятських та соцьких. Нехай дрючками одганяють людей. Я й сам сяду з дрюком і буду одганяти, хоч би й свою рідню. Гукав Лаврін. Нехай жиди посадять дурно ціле літо над своїми барилами. Посадять. Та й підуть. Добре, Кайдашенки радять, загула громада. Посадім людей та й не пускаймо нікого в жидівські шинки. Громада порадилась і розійшлась. Жид, не переливки, взяв відро горілки, одніс волосному, друге одніс писареві, зібрав до себе в шинок 10 чоловіка, таких, що заправляли громадою. І поставив їм ціле відро горілки. Чого нам змагатися?» – говорив хитрий жит. Нащо вам мене кривдити? Буду я заробляти, будете й ви. Я поставлю ціну у своїх шинках таку, як у вашому. Ще й зараз заплачу волос сорок карбованців очіпного. Чим же заплатиш? гукнули чоловіки. Ой-ой-ой, що ой, ой. Чо мені не заплатити для добрих людей. Ви думаєте, що я жит? то в мене й душі нема? Я ладен і на церкву дати. Ей, та що й говорити? От вам хрест. Коли ви не ймете віри, і жид перехрестився зовсім по християнськи. Чи ти ба, жид хреститься? гомоніли люди. Ви думаєте, що я не поважаю вашої віри? Та я ладен жити з вами, як з братами, підлещувався жид. От вам ще відро горілки. Суро, а виноси гостям оселеців та паляниць, гукнув жит до жидівки. Сура зітхнула на всю кімнату. Oh. Так їй було шкода оселеців. але вона винесла і поклала перед людьми на столі. Їжте, люди добрі. Ви думаєте, що я шкодую для вас? говорила сура. Ой, виймір! Ой-ой! крикнула вона вже тихенько, виходячи з хати. Люди пили, закусювали та слухали Берка. А Берко. Неначе грав їм на цимбалах своїми облесливими словами. Давні панщаники понаставляли вуха та слухали Берка. Його слова, підсолоджені горілкою та приправлені оселедцями, так і влазили в їх душі. Вони не знали, що жит вибере ті сорок карбованців і за оселедці, і за ту горілку, що вони в його дурнички п'ють. З їх таки кишень, та недоливками то водою, підлитою в горілку, то більшою платою. Люди розтали, як віск, і почали хвалити жида. Декотрі вже були зовсім п'яненькі. Так що ж, панове, та ще й які, панове, що тепер пан перед вами? Ви, Грецьку, тепер пан? От хто пан. Що схочете волости? волості, те й зробите. Ви, Петре, тепер господар на все село, ніби князь. Тепер ви, пани, а пани вже перевелись на іцьку сучку, підлещувався Берко до мужиків. Та що ж, панове, чи згодитесь громадою отдати мені і свій шинок, і будете пускати людей мої шинки? Я подарую сорок карбованців на волость, а за вас щенок, зараз покладу гроші на стіл. А добрий бісовий парі жид, гукнув один п'яненький мужик. Ще й гроші зараз дає. Будемо стояти на сході за його». А вже ж будемо бо ще й на церкву покладе, а перехрестися берку. Чи ти ба, як пара, кубе дохреститься? Берко хрестився і спльовував на бік. Саме в той час Карпо Кайдашенко їхав з ярмарку, вглядів коло панського шинку купу людей та й став. Берко знав, що Карпо горілки не любить, і на сході йде все проти його. Він сховався в кімнату. Здоров, Карпе! гукнув Грицько і почав однімати та цілувати Карпа. Гостра, негорена грицькова борода колола Карпове лице, неначе голками. Та здоров був, говорив Карпо, одвертаючи лице. Та, та годі вже. Здоров був, соколе! Та зайди бо в шинок та випий хоч чарочку з нами. молов Грицько і знову хопив Карпа руками за шию і цмокнув його в щоку. Грицькова борода подряпала Карпові щоку, аж кров виступила. Та чіпись її. Ти, матері, оце припало тобі цілуватись, аж кров виступала на щуці. Серце, голубчику, чи вже ти оце не вип'єш з нами хоч по одній чарці, хоч півчарки. Та тут же такий добрий жит. А що вже й казати? А, аж хреститься сучий син. Грицько розвів знов руки і наставив губи. Та очіпись собі, піди, обніми та поцілуй мою коняку, коли вже. Припала охота цілуватися, говорив Карпо. А нащо це ви горілку п'єте в жидівському шинку? спитав Карпо. Та бодай не казати, сказав Грицько. Тут такий добрий жид, такий добрий, його знає, де він, такий добрий, взявся. Благодарення Богу і всім святим він і на церкву дасть. Ото кумедія. А ви забули, що самі на громаді постановили? Серце, голубчику, білий лебедику!» – говорив п'яний Грицько, тикнувши колючою бородою Карпові в ніс. Та не цурайся, бо нашого хліба солі. Карпо бачив, що з п'яними розмовлять тільки гаяти час. Вдарив коняку батогом, віз покотився. Карпи, Карпи! Та, та зайди бо ти хоч на крапельці, хоч півкрапельки. кукав ззаду Грицько і біг за возом. На другий день зібралась громада. Прийшов Карпо і вдивився. Громада співала вже іншої. Волосний та писар тягли за громадою і кричали, щоб отдати Беркові і громадський шинок, не тільки щоб пускать людей по горілку і в жидівські шинки, бо Берко зараз платить гроші. Панове громадо, погана ваша рада, я не пристаю на це, сказав понуро Карпо і одійшов від громади на бік. Громада отдала Беркові громадський шинок, хоч Берко на церкву грошей не дав, а тільки дурив п'яних мужиків. Громада дорого потім заплатила хитрому жидові. Берко приймав за горілку не тільки пашню, але навіть крадене сіно і солому. Понесли люди мішками пашню в Беркову комору. А Берко тільки гладив бороду білою рукою дивився, як п'яні мужики валялися під його шинком та зараз таки підняв скажену ціну на горілку в усіх шинках.